жовтня, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова, вітаю вас. Готовий піти з посади, якщо не зможе закінчити війну на Донбасі. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для британської програми BBC Hard Talk. Водночас він додав, що вірить у те, що зможе укласти мирну угоду з президентом Росії Володимиром Путіним, яка поверне Україні всі її території, включно з Кримом. Я вірю в це. А в іншому випадку я би не йшов в президенти України. Це дуже складно. Це дуже складно, і тут нам потрібна допомога всього світу. Це є правда. Але я не втрачаю цю віру. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами. Порушення прав людини в окупованому Криму, мілітаризація півострова, заміщення населення росіянами, незаконний призов кримчан в армію окупанта, переслідування Православної церкви України і порушення прав корінного кримсько-татарського народу. Про це говорили представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кореневич та його заступники з послом Чорногорії в Україні. Торкнулися і теми санкцій проти Росії. До зустрічі були також питання режиму санкцій, збереження вектора розширення санкцій з боку партнерів України, а також послідовної політики невизнання, визначеної резолюцією Генасамблеї ООН в березні 2014 року. Окремо говорили про нові виклики, пов'язані з обмеженням права громадян на свободу пересування з боку окупаційних органів. Україна домагається звільнення, а не обміну кримських татар. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю турецькому телеканалу ТРТ. Він запевнив, що українська сторона готова почати наступний раунд обміну полоненими. На початку серпня голова Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив про підготовку нового обміну в форматі 100 на 100, але точної дати не назвав. За його словами, президент України Володимир Зеленський в останній розмові з президентом Росії Путіним ініціював обговорення звільнення 22 кримських татар. А ось за словами Дмитра Кулеби, складність переговорів полягає в тому, що Росія вважає кримських татар громадянами Російської Федерації. Ми готові перейти до наступного раунду обміну. Однак інша сторона не така конструктивна, як ми. Тому є багато нових проблем, вирішення яких повинні бути знайдені, перш ніж обмін зможе відбутися. Але ми абсолютно повністю зосередилися на тому, щоб формула всіх на всіх була виконана. Кримські татари в іншій ситуації. Коли ми говоримо про кримських татар, ми говоримо не про обмін. Ми вимагаємо тільки звільнення цих людей, і це найскладніша частина, тому що Росія вважає, що Крим під її юрисдикцією. Без повноважень захисника і можливості брати участь в судових засіданнях окупанти позбавили адвоката кримських політв'язнів Олексія Ладіна статусу адвоката. Про це розпорядилася Рада адвокатської палати Тюмені через буцімто порушення професійної етики. Нагадаємо, він захищав фігурантів 2-ї Бахчисарайської та Сімферопольської груп у так званій справі про тероризм. А також є адвокатом віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Лінура Іслямова. Таке рішення адвокатська палата ухвалила ще 30 вересня, але Ладіна про це сповістили лише минулої п'ятниці. Відповідно, він не може бути присутній на засіданнях як захисник і брати в них участь. Олексію Ладіну не дозволили навіть ознайомитись з дисциплінарними провадженнями та не назвали жодних деталей. Він вважає це рішення політичним і буде його оскаржувати. Я надеюсь, что я в ближайшее время ознакомлюсь с дисциплинарным производством, и тогда уже буду формировать позицию. Безусловно, я буду обжаловать это решение. Ознакомлюсь с материалом дисциплинарного производства и смогу уже более подробно комментировать. Возможно, это как-то связано. Возможно, нет. Но у меня есть почему-то определенные основания предполагать, что да, это связано непосредственно с моей адвокатской деятельностью.
Такі рішення не новина для Росії, каже адвокат Микола Полозов. Через принципову позицію у політично мотивованих справах раніше забрали ліцензію в його колеги Марка Фейгіна. Таким чином, російська влада захищає свій політичний інтерес та прибирає незручних режиму адвокатів. Видел он или нет? Безусловно, политическая составляющая в принятии подобных решений случается в России. И те дела, в которых есть у государства политический интерес, где защитники выступают с принципиальной позиции, не идя на какие-то договорники, защищая добросовестно своих клиентов всеми незапрещенными законом способами, конечно же, может вызывать раздражение у чиновников. Что происходило без его участия, его позиция не была представлена никоим образом. Вот это вот тихушничество, оно, конечно же, вызывает массу вопросов. Не розуміє, де знаходиться та що з ним сталося. Колишнього політв'язня Володимира Балуха переводять до відділення нейрохірургії. Про це повідомила народна депутатка з «Європейської солідарності» Ірина Геращенко. До цього Балух місяць провів у реанімації, куди він потрапив після побиття 7 вересня. У нього діагностували перелом ключиці і травму голови. Йому зробили операцію та ввели в стан штучної коми. Наприкінці вересня з'явилися повідомлення, що стан Володимира Балуха стабілізувався, і лікарі заявляють про позитивну динаміку. Володю сьогодні нарешті після більше ніж місячного перебування в реанімації переводять в нейрохірургію. Він ще не розуміє повністю, що з ним сталося, де він знаходиться. Відвідувати Володю поки що не можна, в тому числі через карантин і небезпеку ковід, бо для нього це дуже небезпечно. Поліція Автономної Республіки Крим та міста Севастополя оголосила про підозру чоловікові, обвинуваченому в участі в збройному формуванні «Самооборона Криму». За даними поліції, на початку березня 2014 року він служив на блокпосту Орловський міст, розташованому при в'їзді в Севастополь. Слідству відомо, що підозрюваний погрожував фізичною силою і вогнепальною зброєю, незаконно перевіряв документи у тих, хто їхав до Севастополя, та обшукував їх машини. Чоловіку закидають діяльність у непередбачених законом збройних формувань. У поліції не повідомляють прізвище підозрюваного, але за даними Центру журналістських розслідувань, це Максим Зименко, 1987 року народження. Без маски штраф, своя ручка, вимірювання температури та виїзд комісії до людей з підозрою на коронавірус в останню чергу. Про особливості голосування під час місцевих виборів розповіли в Центральній виборчій комісії. Вони мають відбутися 25 жовтня. Тим часом в Україні за останню добу зафіксовано 4420 випадків захворювання COVID-19. 43 людини померли. Найбільша кількість нових випадків захворювання зафіксовано в Харківській, Сумській, Полтавській, Хмельницькій та Київській областях. І тільки Кіровоградська область готова до послаблення карантину. В нас суттєво збільшилась кількість людей з пневмоніями, тобто тим, в яких діагностована відповідна пневмонія. За минулий тиждень це 22 400 осіб. Я вам хочу навести для розуміння, наприклад, тиждень з 13 по 19 липня в нас загалом було пневмоній 4234. Тобто ви бачите, що більше, ніж в 5 разів. 2 людини померли від COVID-19 у Криму. За даними окупантів, загальна кількість померлих від початку пандемії – 91 людина. За минулу добу на півострові виявили 148 нових випадків коронавірусу. Відомо, що через різке зростання захворюваності пацієнтам з легкою формою хвороби відмовляють у госпіталізації. А в окупованому Севастополі заявили про переповнення ліжкового фонду для заражених COVID-19. Від початку понеділка противник зробив кілька неприцільних пострілів з ручного протитанкового та підствольного гранатомета в районі Авдіївки. Про таке повідомили в штабі ООС. Ворожі постріли не становили загрози життю та здоров'ю наших воїнів, тому вогонь у відповідь вони не відкривали. А у неділю збройні формування Російської Федерації 4 рази порушили режим припинення вогню на Донбасі.
поблизу населеного пункту Мар'їнка противник вів вогонь з ручного протитанкового гранатомета, а неподалік Майорська та Зайцевого зі стрілецької зброї. Окрім того, вогневу активність збройних формувань Російської Федерації зі стрілецької зброї та автоматичного станкового гранатомета зафіксовано у районі населеного пункту Ломакіне. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» Кримськотатарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!